Вже майже місяць, як закарпатці насолоджуються справжнім літом, незважаючи, що на календарі тільки травень, в області спостерігається спекотна сонячна погода. Причина цьому – антициклон, який вже декілька тижнів панує над Центральною Європою. Його дія провокує високі температурні режими та мінімальні опади. Це було викликано антициклоном, який панував над Європою, над Україною. Він був заблокований північними циклонами з Атлантики, з Північної Атлантики, з Середземномор'я і не міг нікуди дітися, так просто говоря. Тому постійно за цей період ми мали таку суху сонячну погоду. Аномальна весна цього року навіть побила рекорд. За словами синоптиків, 4 та 5 травня в області була зафіксована найвища температура цього періоду, починаючи з 1945 року, а саме 31 градус вище нуля. Все це, безперечно, спричиняє найвищий рівень пожежної небезпеки в екосистемах та сміттєзвалищах краю. За словами рятувальників, цього року таких пожеж вже відбулося більше 250. Синоптики нам обіцяють кожного практично дня високий та надзвичайний рівень пожежної небезпеки і спекотне тепле літо, крива надзвичайних ситуацій пожеж, в тому числі в екосистемах, піде вгору. В найближчі ж дні ситуація зміниться. Зі сходу на Закарпаття насувається циклон з Чорномор'я, який принесе із собою короткочасні дощі. Щоправда, за словами синоптиків, вони носитимуть локальний характер. Що ж до температур, то вони коливатимуться в межах 20-25 градусів тепла. Вночі будуть грози, будуть короткочасні дощі. Вони будуть продовжуватися ще 10-го, але лише місцями по області. Тобто вони будуть носити такий локальний характер. Триватимуть опади впродовж двох наступних днів, після чого знову очікується сонячна погода із підвищенням температури повітря до 28 градусів тепла.